Погляньмо в калейдоскоп, звичайні речі в ньому перетворюються на казкові візерунки, у цій красі можна чітко побачити симетрію, зокрема симетрію відносно однієї центральної точки. Детальніше про таку симетрію та її властивості дивися далі у відео. Розгляньмо відрізок а, а' і точку О, що є серединою цього відрізка, точки А і А' називають симетричними відносно точки О. І тоді точка О є центром симетрії, її вважають симетричною самій собі. Гайда закріплювати першу порцію нових знань. Подумай над таким завданням якщо точки Т. І Т симетричні відносно точки К, а відрізок ТК 10 см завдовжки, яка тоді довжина відрізка ТТ оскільки точки Т і Т' симетричні відносно точки К, точка К є центром симетрії, а також серединою відрізка Т' згідно з умовою довжина ТК 10 см. А тому довжина КТ штрих також 10 см. А отже весь відрізок ТТ штрих дорівнює сумі відрізків ТК і КТ, що становить 20 см. Розгляньмо побудову точки штрих, що є симетричної точки А відносно точки О. Для цього Спершу проводимо промінь АО. Далі на ньому з другого боку від точки О відкладаємо відрізок ОА', що дорівнює ОА. і отримуємо шукану точку А', що є симетричної точці А відносно точки О. Тримай ще одну задачу про симетричні точки. Відомо, що точки А і Б є симетричними відносно точки М. Також відомі координати точок А і Б. Зупини відео і спробуй самостійно знайти координати точки М. Нумо звірятися. Згідно з умовою, точки А і Б є симетричними відносно точки М. Тож точка М. Є центром симетрії, а отже, і серединою відрізка АВ. Відомі координати кінців відрізка точок А і Б. Координати точки М позначаємо як Х та. Y. Якщо ти уважно дивишся наші відео, то вже знаєш, що координати точки М можна знайти за такими формулами, тобто х координата точки М дорівнює сумі ХА. Та XB, поділені на 2, що становить 5,5. Y координата точки M дорівнює сумі YA та YB, поділені на 2, що становить 0,5. Тож координати точки M – 5,5 0,5. Розгляньмо деяку фігуру F, що складається із сукупності точок та точку O. перетворення, за якого точка А фігури F переходить у точку Х' фігури F' симетрич точці А відносно точки O, і так відбувається з кожною точкою фігури, називають симетрією відносно точки О. Таку симетрію ще називають центральною симетрією. Фігури F і F' називають симетричними відносно точки О. Пригадаймо, що ж таке переміщення або ж рух. Це перетворення зі збереженням відстаней між відповідними точками фігури. Важливою властивістю симетрії відносно точки є те, що це перетворення є переміщенням. А отже, у результаті симетрії відносно точки теж зберігаються відстані між точками, це також означає, що симетрія відносно точки має всі властивості переміщення, тобто, як і в результаті будь-якого переміщення пряма переходить у пряму промінь – у промінь, відрізок у рівний йому відрізок, кут у рівний йому кут. І взагалі, якщо фігури F і F. Симетричні відносно точки, то вони обов'язково рівні. Гайда будувати трикутник симетричний такому трикутнику КМТ відносно заданої точки О. Для цього зручно спершу побудувати точки, що є симетричними його вершинам К М і Т відносно точки О. Через вершини трикутника та точку О. Проводимо промені КО, МО і ТО. На промені КО від точки О відкладаємо відрізок ОК' – рівний КО. Так ми отримали точку Х'. Зупини відео та спробуй самостійно завершити побудову. Не забувай, у результаті ти маєш отримати трикутник рівний заданому. Ну, звірятися. На промені МО від точки О відкладаємо відрізок ОМ', рівний ОМ. А на промені ТО відрізок ОТ', рівний ТО, з'єднуємо відрізками точки К' М' і Т'. Так ми отримали трикутник К'М'Т' симетричний трикутнику КМТ відносно точки О. Зверни увагу, якщо в результаті перетворення симетрії відносно точки О, фігура F переходить сама в себе, така фігура є центрально симетричною, центром симетрії якої є точка О, наприклад, прямокутник є центрально симетричною фігурою. Центр симетрії прямокутника це точка перетину його діагоналей. До речі, в алгебрі також мають справу із симетрією відносно точки. Існує багато функцій, графіки яких симетричні відносно початку координат, тобто відносно точки з координатами 0, 0. У старших класах ти дізнаєшся, яку спільну назву мають такі функції. Запам'ятай точки А і А' Називають симетричними відносно точки О, якщо точка О є серединою відрізка Аж трих. Тепер ти знаєш, яке перетворення називають симетрією відносно точки О або центральною симетрією, а також які дві фігури називають симетричними відносно точки О. Пам'ятай, фігури симетричні відносно точки обов'язково є рівними. А які приклади симетрії відносно точки спали на думку тобі? Напиши в коментарях і підписуйся на канал, і з нами цікаво.